знімають поліцейських в образі фільмів, так вони надивились американський кінематограф. От наскільки поліцейські Луцькі відрізняються від кіношного образу? Я от недавно переглядав фільм «Поліцейська академія» першу частину, то от «Поліцейська академія» було щось начитало нашого начальника Сухілича. Справді, от все, від початку до кінця, від навчання тактики, там те саме, від навчання там в класах, аудиторіях, все так само. Ну от Сухілічеві буде тепер ночне назад на навчання. Навчання, так, було цікаво, весело. А вже коли ми вийшли на вулиці, от на вулицях вже стало цікавіше. Скажімо так, в американських голівудських фільмах поліцейські зображують як супергерої. Ну, на жаль, ми не є суперменами і супергероями, ми звичайні люди. 70% нашої роботи зв'язано з негативом, оскільки мало правопорушників хочуть визнати, що вони щось зробили неправильно. Нас вчили не сприймати все на себе. Це форма, а ми самі собі. Виходить, люди, зазвичай люди не бачать особистості в поліцейському. Люди бачать просто поліцейського, і бруд виливається саме на поліцейського, а не як на особисті. Марія саме не пропонувала там доставати гроші і казати скільки, але постійно відводять в сторону і з розмовами давайте порішаємо. Такі слова звучать постійно. Ми попереджаємо, що все знімається на відеокамери і це вже буде кримінальна відповідальність, задачу неправомірної вигоди працівнику поліції. Просто всі хочуть, щоб ми були як американські копи, зразу стріляли. Та ж треба теж розуміти, що в нас є спокійне місце, нас треба перетворювати на якусь тут стрілянину чи щось. Патрульна поліція — це не тільки ДАІ, виконуємо по лінії ДАІ. Дуже багато людей думає, що ми старі ДАІшники, які от тільки там розбираємося з автомобілем, тобто автомобілістами чи там водіями, і все. І бувають інколи такі казуси, наприклад, що закидають там Фейсбук, ВКонтакті, фотографії патрульної машини, де вже там не по правилам стали чи ще щось. І хочу я пояснити на прикладі нашого там. Ми їздимо зазвичай, що буває, на крадіжки, на бійки, на сімейні сварки. І коли ми приїжджаємо на крадіжку, нам головне затримати правопорушника. Того може десь машина буде не так припаркована, але це треба розуміти. Люди мають зрозуміти нас, що ми не тільки виконуємо роботу лінії ДАІ. Найстрашніше це було вперше сідати за кермо службового автомобіля. Ви бачили, да, який у нас особливий автомобіль, як автобус? Тому це дійсно дуже страшно, тому що відчуття зовсім інше, коли ти перебуваєш на службовому автомобілі і маючи якусь функцію. Сказати, що було щось аж таке небезпечне, де дійсно загрожувало життю і здоров'ю, ну, подібні випадки були, але за рахунок того, що ти стараєшся зробити свою роботу якісно і якомога швидше, ти не встигаєш зрозуміти, що це страшно. Привикнути до нічних патрулювань дуже важко. Дуже складно привикнути. Нічного патрулювання, плюс після нього відсипатися цілий день. Але скажімо так, до цього було у нас особисте життя, після цього стало служба. Коли ти відчуваєш підтримку людей, ти розумієш, для кого ти працюєш. Тобто, коли ти бачиш, що люди до тебе добре ставляться, коли люди підтримують твою роботу, це круто. А коли один весь негатив, такий, його треба розбавляти цією підтримкою. І того я навіть кажу вам, що якщо ви бачите патрульного, і якщо він виконує свою роботу, і ви бачите, що він гарно це робить, то підіть його, похваліть, скажіть, що молодець. Людям це додаткова мотивація для патрульного, щоб він знав, що він служить народу України.